Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами я, Надія Янець, і програма «Така, як є». Побачити Тернопіль вишитим. Сьогодні така можливість є завдяки Ірині Кошелінській, майстрині вишивки, яка завітала до нас в студію. Вітаю вас, пані Ірино! Добрий день! І справа в тім, що пані Ірина вишиває ось такі унікальні картини. Зараз в мене є готова вже лише без рамочки картина, так, яку можна презентувати. Взагалі в нас є кілька, які будуть з'являтися на екрані. І будемо з вами сьогодні розповідати про те, як ви розпочали вишивати, що вас надихає. Давайте, напевно, розпочнемо з того, скільки часу ви займаєтеся вишивкою. Ну, в мене таке враження, що я вишивкою з народження займаюся. Постійно вишивала, щось вишивала. Це були серветочки, це були рушнички, що тільки можна було. А останнім часом мені дуже імпонувало живі тваринки. Тобто ви, по суті, з дитинства, з дитинства, зі школи, це в кого? В мами перейняли? Бабуся моя. Моя бабуся вишивала. То все ті наші бабусі, наші бабусі. Знаєте, вони нам прививають якесь таке вміння. Так як я тернополянка, я, як кажуть, асфальтова дитина. У нас всі родичі тут, в Тернополі, в нас такого... Традиції такої вишивки, наприклад, рубашок, суконь, такого не було. Такого трошки не було, у нас було по-інакшому все. І вишивалися картини, мені дуже подобалося. Бабуся вишивала картини, в основному квіти були. Я починала повторювати за нею, потім якісь орнаменти знаходила, потім відшивала від коліжанок своїх, щось як то завжди було. З розвитку техніки почала звертатися до інтернету, де от схеми знаходила. То покажіть, ви принесли з собою ті подушечки, такі милі, це були такі... з тваринками. Погляньте, я хочу вам продемонструвати. Готова була схемка, і я вирішила, що вона підійде для подушечки, бо це на подушечці лежить собачка. Воно ж таке миленьке, сподобалося. Цуценятко. І ще кейт. Далі мені сподобалася кейт. Це в мене от така слабість, це тваринки. Мені дуже їх завжди шкода, і вони дуже милі. Але вони як живі, розумієте? Оце у вас якась така унікальна методика вишивання. Це мені тому і найбільше сподобалось схемами і зображення якісь, бо воно виходить як живе. Але зупинятися лише на готових схемах я не хотіла, хотілося якогось розвитку. І мене зацікавило, а як же ж ті схеми, де ж вони беруться? Це ж люди не вручну, хто ж їх робить? Звичайно, я звернулася до інтернету. Знайшла програму, яка створює з фотографії, створює схеми. Я вирішила, спочатку, сама перша моя схема була, це моя фотографія чорно-біла. Це в мене був такий чорновичок. Проба така. Проба, так. По ній я побачила, ага, де треба збільшити колір, де зменшити, але саме більше, що мені сподобалось, це в чорно-білих тонах. Чорно-біле, воно якось виходить ніби живіше. Бо кольорове воно просто картинка, просто якась казка, якесь таке казкове. До натурального дуже важко знайти кольора. А чорно-біле воно оживає. І якось і саме Тернопіль, чому? Бо Тернопіль це моє улюблене місто. Я тут виросла, тут мої коріння. В третьому поколінні я інакше собі не розумію. Я страшенно люблю то наше місто. І вивчаючи історію, просто переглядаючи картини, фотографії старі, я думала, а чого ж не попробувати? І через програму. А ви любите, до речі, історію? Я власне, ви до таких історичних фотографій звернулися? Так я сама собі здивувалась, тому що я за освітою інженер. Для мене більше точні науки. Ближче, так. Можливо, це мене і зараз і виручає, тому що тут порахувати, який хід тих хрестиків має бути, щоб воно зекономити ниточки, щоб не було протяжечок. Ну, свої нюансики такі є. Дуже це гарно. Воно своє зіграло. Але я як попробувала першу схему, саме перша це була ця руська. Була. Здавалося, так, спочатку нічого не виходить. Щось воно не те, щось воно не те. Коли вже кожна робота починаєш, поки не закінчиш останній хрестик, не видно, що це таке. Так. У нас, до речі, от вулиця Руська була вже, може з'явиться і далі, але особливість вашої вишивки в тому, що зблизька, от те, що я бачу зараз позаду на екрані, воно десь частково розмите. Не зовсім проглядається, що це таке зображено на картині. А от взагалі на екрані я розумію, що видно дуже добре. Що це за така техніка?
Ну, я навіть не можу сказати, чи це техніка, чи це от закони оптики. Все-таки воно, знову вертаємося, без фізики, без точних наук ми нікуди не дінемося. Ну, от чомусь воно так виходить. Видно, що скільки часу ви вишиваєте вже Тернопіль? Ну, це я вишиваю з 14-го року, це практично вже шостий рік. Ага, ну то це вже багато. Це бо ви багато. Мені навіть список всіх картин, які в нас з'являються на екрані, дали, так? І от вони, власне, є в нас зараз на екрані. Тут 18 позицій. Це всі чи є більше? Ну, робиться ще 19. Ага, робиться 19. А робиться 19 – це моя рідна школа. Колись це була гімназія, потім школа номер 1 тут рядочком. Моя теж рідна. І я от знайшла, коли це була українська гімназія, фотографії, і я тепер її роблю. Ну, на цьому я не буду зупинятися. 20-й рік – це як мінімум 20 має бути. Так, так. А так, загалом, буду далі шукати ще фотографії, просити людей, хто може, має старі фотографії. Вони цікають саме старі фотографії, ці місця, де або знищені, або вже змінені. Хочу показати, це Тернопільська ратуша, Тернопіль 1917 року. Цього приміщення вже немає, воно знаходиться, яка це вулиця, неподалік Укртелекому головного приміщення. Дуже круто. Скільки вам часу йде на вишивку, наприклад, до цієї, власне, картини? Оце 2,5 місяці мені пішло. 2,5. Це день в день ви вишиваєте? Ні. Чи так, коли натхнення є? Ну, в мене натхнення завжди є. Це для мене як хліб, як вода. Ага. Я зараз без того не можу. Як то є наркомани, а я вишива манка. Ну, це ви порівнюєте. Гарно. А ось цю, наприклад, тут ніби більше трохи роботи, чи ні? Воно так стається, що більше, але тут інакше, по-перше, це інакша пора дня. Тут вечір, треба було передати, що це вечір. Тут день, треба було передати, що це день, відповідно, небо інакше має бути, будівля трошечки інакше. Ну, це також коло 3 місяців мені пішла часу на торг. А яка улюблена з усіх картин? Сама улюблена моя картина, зараз бачимо, сказала, яка... Чи є? Сама, ну, то все сама, діти ваші, але може якась сама така... улюблена моя картина – це вхід в парк Шевченка. Ага. Вона не зовсім вийшла якісно, тому що фотографія була не зовсім удачна, я не могла знайти. А чому вона в мене улюблена? Тому що це місце, де я виросла. Бабуся моя на набережні жила якраз за парком. І оцей вхід – це всі канікули те, там. Те, що ви бачили практично кожного дня. Це кожного дня я там була. Ага. Люди мали села, то їздили, а в мене було село, це от на набережні я ж туди поїхала, там свій будинок, навіть городу, каванчик. Оце саме улюблена, це в мене, цей вхід, це моє. Але тепер всі картини для мене улюблені. Одні мене вчать нашої історії, одні дають якісь спогади, одні якісь надію на те, що краще буде, що відновлення. От пішло відновлення. Відновили церкву, пам'яток. Так, Успіння церкви відновили. Шкода дуже, що парафіяльний костел неможливо зараз. Це нереально, хоча і є бажаючі відновити, але це поки нереально. Бачите, кому ви першому демонструєте вже готові роботи? Сину своєму. Він ваш і критик, і оцінювач одному, і спонсор. Він постачає вас матеріалом, так? Зараз він в мене все. В першу чергу він бачив перше, що це таке. Він оцінює, він каже гарно, не гарно. Ну, ще не було такого, що він сказав не гарно. Він міг сказати, можливо, трішечки треба там допрацювати. А от, наприклад, з істориками нашого краю ви радитеся, чи їм показуєте, чи... Часто бувають от зустрічі проводять. Я би хотіла ще дуже подякувати колективу бібліотеки, музею літературне Тернопілля. Це люди, які мені дали от той напрямок і показали, як треба працювати, як треба спілкуватися з людьми. Вони збирали людей, вони проводили виставки в себе. Я, в принципі, в них вже приписана. Вони кажуть, що це я їхня. Зараз на даний момент виставка у Збаражі, в замку Збаражському.
А в основному це в них, в бібліотеці. Дуже хороші люди, люди справжні патріоти. От здавалося, що в нас все змінилося, що молодь не цікавиться, що люди вже позбавлені якоїсь надії. Ні, зовсім не так. Це зовсім, я зовсім інакшими очима почала на все дивитися, спілкуючись з тими людьми. Це настільки люди патріоти, настільки вони згуртовані. Ну, на мене просто аж виросли крила, як я з ними почала спілкуватися. Дуже хотіла би їм подякувати. З їхньої такої легкої руки от і створений був цей календар. Покажіть нам цей календар. Цей що календар. Це? Ну, та, як це кажуть, таке? Що на свята з порожніми руками не ходять, ага. Тож я хотіла би вам подарувати такий календар. О, дякую та, вам дуже. Це та цей рік, 2020 рік, це 480 років в нашому рідному місту. Кожен місяць – це моя картина. Дуже тут гарно. Трошечки опис, давайте що я це таке. Покажу нашим глядачам, ось як виглядає загалом, щоб ви орієнтувалися, якщо у вас буде бажання мати такий календар вдома. Ось так, подивіться, як гарно оформлена кожна сторінка. Є сучасна так, фотографія того, як виглядає ця пам'ятка історична, і ваша робота і моя вишита. Робота. Дуже гарно. Наскільки це можливо було знайти, бо багато є речей, що неможливо так співставити. На кожен місяць. Так, так, так. Дуже гарно. Де ще виставки ваших робіт є? Ну, чи були, чи були періодично? У Вишнівецькому замку, у Збаражському замку в основному. Тут в бібліотеці самі більше це в літературному Тернопіллі, бо запрошують і молодь запрошують, і старших людей запрошують. Мені цікаво і з одним, і з другим спілкуватися. Старші дають мені досвід, дають якісь поради. І бачу в їхніх очах навіть та радість, якісь їхні спогади. Бо це ж так страшно дивитися на от навіть от церква Успіння, коли взривали, це ж. Скільки людей ходило, стільки своїх історій, якихось і радісних, і сумних. Ці всі стіни ж були аж просочені тою енергетикою людською, і його було зруйновано. Ну це страшно трохи. Це так само парафіяльний костел, ну це ж люди дивляться, а є ще люди, які пам'ятають. Але як добре, що ви це все відтворюєте. Скільки, наприклад, ниток йде вам на те, аби зробити таку картину? Де ви їх купуєте? Чи у вас же все наперед заготовлено? Ні, не заготовлено, я купую по мірі використання. Ага. Використалися нитки, пішли. На кожну картину йдуть в мене в середньому до 16 відтінків. Я вже просто знаю, який номер, що от треба. Здавалося, і чорно-біла картина. А от тут, друзі мої, ну тут теж 16 відтінків. Так, 16 відтінків, це ж треба. 16 відтінків сірий, сіро. Зелений, коричний. Так. І так вміло підібрати. Тобто ця програма, в якої ви користуєтеся при створенні картин, вона відразу дає номера тих ниток, які ви маєте. Вона дає свої номера, тому що різні фотографії. Часто фотографії є, що от тут, наприклад, було дерево, воно заважало, його не було видно, значить його відповідно треба було забрати. Фотографія була таких в рожевих тонах, воно дає одне, але я вже набила руку настільки, що я знаю, які кольори, той самий тон, що в мене вся колекція, я так стараюся підібрати до кожної нової схеми ті кольори. Ну, і вже воно так відчувається, вже яке треба. Загальний ансамбль часом з картин і буває, виходить. Що починаю вишивати, бачу, що недобре підібрала. Треба тон більше або тон менше, приходиться і пороти. Але це нічого страшного. Це задоволення мені. Ну, бачите, як це важливо, що ви свою таку справу для душі знайшли, яка вас заспокоює, розраджує і такий чудовий продукт дає. Чи вишиваєте ви на замовлення? Ну, коли просять вас про те, що ми хочемо картину Тернополя, наприклад. Вишиваю, звичайно. І не тільки картину Тернополя. В мене і однокласники зверталися. От хочемо таку картину вишити. Зробиш нам? Звичайно, зроблю. Дуже багато я роздала картин. Дуже багато з тваринками, дуже багато пороздавала. Це дуже часто, знаєте, ми часом так більше хочеться для того, щоб людині було приємно. От подивиться вона на картину, мене згадає. Якось теплим словом згадає. Вона так приємно. Може вже десь за кордоном є ваші роботи? Поки що немає. Ще немає. Я все думаю, попереду. Що це ще попереду. Так. В мене намір як мінімум 100 картин зробити, а далі будемо бачити. А ви могли б продати всю свою колекцію кудись, якби були бажаючі її купити, придбати?
Я не знаю, напевно, я ще не готова. Що треба, щоб трохи це щось воно дуже воно щось рідне мені, якась та моя частинка моєї душі. Я ще не готова з нею розстатися. Добре, а якщо б, наприклад, у вас замовили ось таку картину, яка її вартість приблизно? Ну, приблизно 5-6 тисяч гривень. 5-6 тисяч гривень. Це саме мінімум таке. Так, тому що то багато робота, і то в залежності від кількості хрестиків береться, від розміру. Ну, відповідно, розмір інакше, кількість інакша буде, від кольорів. Це все загалом, від складності тої. Є ще у вас якась, можливо, мрія вишити щось таке незвичайне, щось таке, не знаю, щось з дитинства, наприклад? Є в мене, ну, є, звичайно, в мене є мрія. Я ще сьогодні якраз йшла і думала, яка ж то в мене ще мрія. Дуже мені хочеться знайти, якщо б, звичайно, мені вдалося, фотографію зимового давнього Тернополя. Ага. От всі картини, може, ви замітили, всі вони літом. Угу. Ну, це був той час, коли фотографія, це була досить складна. Так, річ. Річ така, так. І знайти важко, якісно. А от зимовий мені ще ні разу не зустрічалося. От мені мрія знайти зимове, якусь архітектурну споруду, але щоб це було зимою. Це мені просто так цікаво. Я от собі зразу згадую в голові, тому що я так читала вже не один раз книгу Любомира Бойцун про Тернопіль. От, і там дійсно, здається, всі фотографії якогось або літо, або весна, або осінь. Тобто от зимового немає. Зимку. От мені цікаво, чи є щось зимове. Воно, напевно, дуже гарно. Все-таки я думаю, що я знайду. Я все-таки знайду таке. Добре, а чи виходите за межі Тернополя плануєте? Ну, наприклад, стародавній Бучач, чи Чортків, чи якесь інше місто? Так, планую, і я вже й почала, якщо, може, ви замітили, є вже і портик замку Вишнівецьких в мене тут. От якраз зараз Збаражський костел, Бернардинський монастир, як то правильно говорити, теж. Ще я вже схему зробила, в Байківцях також костел старовинний дуже. Я таки знайшла фотографію гарну, зробила вже схему, то наступне після моєї школи буду вишиватися. І, звичайно, я шукаю фотографії, але дуже мало фотографій по області. Архітектурних, якихось таких історичних. А в архівах ви шукали? В архівах, мені треба в електронний вигляд передати, а не сфотографуєш так якісно, якби професійно. Не так дуже просто. Так, в принципі, ми можемо зараз звернутися до наших глядачів. Я якраз хотіла вас попросити, чи є можливість така звернутися. Прошу, звертайтеся. Навіть якщо є можливість в цій фотографії області нашої, і міста, і області, скидати на електронну або на електронну адресу вашу, ви вже мені перекинете. Так, можна писати на соцмережі, або соцмережі, або на Фейсбук. Так, телеканалу «Тернопіль-1» чи в Інстаграм, бо дуже багато, мене рятує, наприклад, Тарас Циклиняк, він багато виставляє Тернопіль, він ж так само розчинився в Тернополі. Такий Вадим Яблонський, він і не живе в Тернополі, але він сам родом, і дуже багато фотографій він виставляє. Оце, до речі, в нього я взяла оцю фотографію. Вхід в Тернопільський парк Шевченка, то Тарас Циклиняк. Ну, я стараюся знаходити, чи в мережах. Ну, в архівах, напевно, якісно, не знаю. Ну, але будемо надіятися, що все-таки вдасться знайти мені зимовий Тернопіль. Добре, дуже вам дякую. Ірина Кошелінська сьогодні в нас в студії, майстриня вишивки, яка робить такий наш стародавній, дещо забутий Тернопіль. Вона оживляє у своїх картинах. Дивіться, милуйтеся, насолоджуйтеся. Всі ці роботи є у вас на сторінці, я так розумію. Так, у Фейсбуці. Так. І можете приходити на виставки, які будуть і в Тернополі скоро повернуться з Баражу, так, до Тернополя. Літературний Тернопіль. Так. Зверніться ще до наших глядачів, можливо, щось побажаєте їм. Ну, я хочу побажати в першу чергу мирного неба і рідної землі під ногами. Все, що нам треба в даний момент. Ми дуже, дуже зараз складно, і складно звертатися до мистецтва, бо все рівно тягар тих подій, воно давить. Але хочеться відволікти людей, хочеться, щоб вони все-таки раділи. Життя одне, ми мусимо його цінувати, воно наше.
і любити наше місто, і щоб наші глядачі, і ми любили наше місто. Наше місто таке одне, кращого немає. Це не просто файне місто Тернопіль, це наше рідне місто. Так, це правда. Любіть його, шануйте. Будьте здорові. Дякую вам дуже. Друзі, ви залишайтеся з нами, бо ми далі продовжимо.